Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 50 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события на 91-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Можете присоединяться к нам как по Вайберу, так и по Скайпу. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфіру. Це Богдан Бондаренко, політичний експерт, медіатор Національної асоціації медіаторів України, фахівець з конституційного права. Пане Богдане, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Радий бачити і чути. Взаимно. Пане Богдане, мы уже на протяжении нескольких дней, я бы даже сказала недель, видим, как на Западе, на территории Европейского Союза муссируется тезис относительно того, что нужно договариваться с Путиным. То Макрон об этом говорит, то Берлускони, то недавно наверняка видели заявление Киссинджера, потом наверняка видели четырехэтапный план мирного урегулирования войны в Украине, предложенный Италией, предоставленный Организацией Объединенных Наций. Что происходит? Почему усилилась подобная тенденция на протяжении последних недель? Давайте зробимо, мабуть, наступним чином. Тут треба виділяти, мені здається, деякі напрямки, вони просто співпали по часу, мають, можливо, спільну мету, але причини і коріння різне. Так. Якщо ми беремо Кіссінджера, його ідеї виписані в світовому, власне, в багатьох книжках, починаючи від дипломатії, закінчуючи світовим порядком і тому подібне, багато в чому засновується на наступному. В тому, що для геополітичних інтересів Сполучених Штатів Америки є недопустимим повноцінний союз Китаю і Росії. Тобто це давно. Вже ще десь так 72-го року, коли він ще, здається, з Ніксоном тоді їздив в Китай, то, власне, ще з того моменту ці ідеї він пропагував. І залишається це так називаємий треугольник Кіссінджера, да? Росія, Китай, США. І що їм не можна об'єднатися всім. Угу. Власне, так. Тому його ідеї багато в чому є досить стабільними. Інше питання полягає в тому, що можемо задати собі запитання, чому це відбулося зараз. Насправді, багато в тому, причин в тому, що виділили конкретно ці його слова. Але навіть до Давосу він Вашингтон Пост, коли організовували якісь дискусії, а потім його виступ взяли і текстом дали в себе на сайті, то він те саме сказав. Тут нічого особливого нового немає. І логіка певна є, тому що можемо згадати те, що навіть Байден до початку повномасштабного вторгнення росіян, ще трошки раніше, починаючи з Женеви, з 16 червня, здається, він теж на це виходив, що домовитись з росіянами десь по якимось пунктам, щоб не допустити їх зближення з Китаю. Але після того, як Путін з Сіньцзінпі нам дали спільну таку 5-сторінкову заяву, там, де починаючи від Тайваню, Криму, всього іншого, там повністю рознесли весь цей план, то стало зрозуміло, що цей план не працює. Але почнемо з Кіссінджера. Тобто він, до його честі, він досить, власне, в цьому плані такий, власне, стабільний. По італійцям. Італійці спочатку, власне, трохи більше для нас робили, ніж ми очікували, але вони теж тяжіють до того моменту, що вони дивляться на вартість енергоресурсів, вони розуміють, що не хочуть, не готові платити ціну за цінності, скажімо так. І суспільства багато в чому, які європейські країни нас підтримували, вони і підтримують, вони і тисли на еліти, вони і формували думку. Тобто ми, по суті, лобіюванням займалися через лобіюванням ухвалення рішень в певних державах або в певних наднаціональних інституціях. Ми виходили це через певну пресу, через певні суспільні настрої, вони тиснули на політичні еліти приймали певні рішення. Але економічних еліт немає цього розуміння досі. Вони не розуміють того, що от ви, коли підводилися до ефіру і починали, говорили, що 91-й день протистояння України, українського народу і всього цивілізованого світу проти російського фашизму. Здається, я точно вас зацитував. Так от, питання в тому, що ось ця третя частина про цивілізований світ,
він ще досі не осягнув того, що і він не готовий поки це сприйняти, що за досягнення певного результату, пов'язаного з забезпеченням власної безпеки, треба чимось заплатити. Заплатить не просто тим, що словами заявити підтримку, не тим, що дати певну зброю, яку можуть дати, а зробити більше, навіть всупереч своїм сьогоденним економічним інтересам для досягнення певних цілей. Тому, наприклад, якщо ми говоримо про Італію, це спостерігається в Берлусконі і тому подібне в наступному. А вы вот читали этот четырехэтапный... Пане Богдан, извините, я вас перебила. Вы читали этот четырехэтапный план? Вот что в нем не так, на ваш взгляд? Потому что вот первый раз прочитает человек, который не разбирается в этом, вроде все в порядке. Да, там прекращение огня, это на первом этапе, а потом на втором этапе предлагается там демилитаризация фронта, проведение переговоров про международному нейтральному статусу Украины, в принципе, то, что говорила Рахами еще на встрече делегаций в Стамбуле, верификация вывода российских войск с территории Украины. Там даже про Крым и Донбасс они написали, что это должны вернуться в состав Украины, должны быть деоккупированы и так далее. Ну, вроде на первый взгляд оформлено красиво, но что-то ведь не так. На первый взгляд, кто-то прочитал Минск, перевел его на итальянский, да, и чуть шире написав. От що це на перший взгляд на самом деле. А чому? Ну, насправді, якщо ми говоримо про цей мирний план, він насправді говорить про те, що ми сьогоднішню ситуацію, той статус-кво, який є наразі, фіксуємо і намагаємося з нього вийти. Тобто, якщо б нам сказали, що дивіться, вже не 7%, а близько 20% української території окуповані, і краще не стане, то що ви будете робити? То на цих умовах цей план виглядає, можливо, частково прийнятним. Але ми говоримо трошки про інше. Ти кажемо, хлопці, ні, почекайте, ми можемо свої 20% вивести або назад в ті перші 7%, або вивести в нуль окупованих територій. І тому ми хочемо це зробити так, а потім ми вже готові обговорювати про демілітаризовану зону на кордоні спільному українсько-російському, обговорювати інші нюанси, про які ви теж бачите, про статус, про те, що ми це все готові обговорювати. Але після іншого статусу-кво. Ось чому проблема для нас на сьогоднішнього нашого дискурсу італійського плану. Якщо ми говоримо, тобто це по суті, з тої, власне, сьогоднішнього рівня дискурсу, який у нас є, це, по суті, в нашому сприйнятті сьогодні наступне. Це замороження конфлікту. Це замороження конфлікту до його наступної умовної, як рахувати, 3-ї, 4-ї, 5-ї фази. І через це не влаштовує, власне, цей план ми не готові сприйняти сьогодні. Все залежить від того моменту, розумієте, від цього статусу-кво, від якого відштовхуватися. Уявіть би, що якусь би державу окупували повністю і запропонували такий план. Мабуть, би вони погодились на це. Але ми не в тому стані. І ми на сьогодні говоримо інакше, що почекайте, ми ваші плани розглянемо, у нас є свої плани, все це можна дискутувати, але якщо ви безпосередньо реально нам хочете допомогти, дайте зброї, дайте РСЗО, дайте ПВО і ПРО, дайте грошей, дайте нам до кінця року часу, а потім подивимося, що з цим робити. Ось приблизно це такий план, який зараз у нас у нашої дипломатії є мінімальним або середнім. Возвращаясь к разбору первого моего вопроса, про Киссинджера мы поговорили, по поводу Италии, да, Франция, Эммануэль Макрон и его позиция. Тут, мені здається, це трошки визначено, дивіться, перше, ситуативний момент. У Макрона були вибори. І багато його дій, які були здійснені, зокрема, в березні місяці, на сьогодні якраз і сформували частково його позицію. Тобто він же ж там їздив, ходив, домовлявся, дзвонив, на телефоні сидів, хто перший покладе слухавку, передзвони мені, будь ласка, і тому подібне. Тобто воно виглядало дійсно зовні так. І після виборів очікувати того, що кардинально зміниться позиція, тобто це не український політикум, тут так не працює. Тому в чомусь це було визначено певним тактичним моментом. Але з іншого боку є ще Франція. Тобто Франція в цьому випадку – це представництво умовної старої Європи. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то є різниця в поглядах на цей процес у прибалтів, у поляків, навіть у країн Північної Європи. Є різниця на ці погляди. А є трошки інакша позиція, яка багато в чому на сьогоднішній день в Європейському Союзі визначається позицією Франції, Німеччини тощо. І вони досить обережні.
обережні, те, що ми не сильно сприймаємо, те, що нам не сильно підходить. І ось тому Франція зараз в такому стані. Але тут теж треба розуміти, що є різниця, є поле для роботи, є поле для маневру, є суспільство, є різного характеру еліти, є політики і тому подібне. Роботи, на жаль, багато ще досі. Угу. Ну, если мы говорим про поддержку Великобритании и Соединенных Штатов Америки, то там четко артикулировали, что будут помогать Украине до победного конца. Это и военно-техническая помощь, и финансовая, экономическая, политическая, дипломатическая. Как вы оцениваете нынешнюю поддержку Великобритании и Соединенных Штатов? В цьому випадку я б сказав, як безпрецедентно. З боку інших країн, навіть з боку порівнюючи з тим, що робили Штати і Британія до цього. Скажімо так, якби хтось в грудні місяці сказав про те, що ми отримаємо від Сполучених Штатів 155-мм артилерію ствольну, яка точно працює на 30 кілометрів з відповідними снарядами, ми покрутили головою, або так зробили поруч з мізками, подивились на цю людину і подумали, що що-то там не так і не сильно він в адекваті. Але ситуація змінюється. Так само і з британцями, так само і з іншими країнами, які за вектором цих двох, власне, в форматі того ж самого Рамштайну, додають ту чи іншу допомогу. І багато в чому це прям безпрецедентно. Питання коштів фінансів, яких виділяється, дивіться, тут важливо, щоб ми теж розуміли, що допомога є досить значною, але не всі ті цифри, які лунають у медіа, безпосередньо дійдуть до України. Тобто багато цих коштів йде до інших суб'єктів отримання, які пов'язані з тим, що вони пов'язують з наслідками зміни економіки, зокрема через війну в Україні. Але ми маємо говорити про те, що це досить багато вже сьогодні, але, на жаль, для нас це недостатньо. Тобто це достатньо для того, щоб втримати, це достатньо для того, щоб зменшити темпи наступу. Але нам треба ще деякі речі. І ці речі виражаються як в мілітарному аспекті, ці речі виражаються так само в фінансовому аспекті. Але, знову-таки, просто отримати цього нам теж недостатньо. Так само, як зі зброєю, нам не дають ту зброю, якою не вміємо користуватись, так само і з грошима. Просто отримати гроші – цього мало. Ми маємо чітко розуміти, куди ми будемо витрачати. И тут снова у нас багато роботи. Пане Богдане, возвращаясь в Украину и к тому, что сейчас происходит на новооккупированных территориях Украины, в частности, Херсонской области, сегодня наверняка вы видели новость, что президент России Путин подписал указ об упрощенном приеме в гражданство России граждан Украины, проживающих на территории Херсонской и Запорожской областей. Что это означает? К чему этот указ? Действительно ли оккупанты сейчас готовятся инкорпорировать южную часть материковой Украины? Ні, це означає, що у них методичка не змінилася і йдуть по тій самій методичці. Так. Тобто те саме, що робили з Донецьком, Луганськом, продовжують зараз, просто, можливо, трохи в пришвидшених темпах. Все они какой-то условный ХНР хотят там создавать? Тобто, опція може бути і така, і зворотні, і тому подібне. Але ми маємо зараз говорити про наступне, про те, що вони, по суті, таким чином збільшують свій вплив в області за рахунок того, що пропонують окремим фізичним особам встановити правовий зв'язок між ними і державою Російська Федерація. Тому що громадянство – це правовий зв'язок між особою і державою. Тобто таким чином вони будуть за рахунок певних дій ще більше посилювати свій вплив на цій території. Що далі з цим робити? Буде визначатися тактичним моментом. Тому що як буде зручнішим, так і будуть робити. Але методичка, в принципі, стандартна. Для нас є серйозна проблема. І ця проблема, з якою нам не просто треба навчитися жити, а яку нам треба вирішувати. Бо навчитися жити можна, сісти, звикнути до неї і живемо з нею. А цю проблему треба вирішувати. Мова йде про дійсно новоокуповані території. Навіть за умови їх звільнення швидкого і тому подібного, у нас є велика кількість людей, ця кількість визначається мільйонами внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які втекли від війни, живуть в інших місцях. Це люди, які втратили своє житло. Це люди, насправді, окрема категорія тих, хто знаходиться на сьогоднішній день під окупацією. Нам конкретно треба шукати різні механізми того, яким чином з цими людьми будемо працювати, як ми будемо допомагати, як ми будемо залучати їх до тих чи інших економічних процесів. Це дуже складне питання.
Насправді, і відповіді, я вам чесно скажу, в мене якоїсь конкретної, що в цьому плані робити, немає. Ну от прям, на жаль, у мене її немає. Я хочу почитати, є декілька заяв про ініціативи законопроєктів. Я чув від багато політичних сил говорять про те, що це питання треба вирішувати, але начебто законопроєкти обіцяли підготувати на Банковій. Бойко про це говорив. І, можливо, якщо я не помиляюся, хтось від Європейської солідарності. Принаймні, один з колишніх народних депутатів, зараз депутат Херсонської обласної ради, він, власне, цим питанням опікувався. І треба подивитись ці ініціативи, ті ідеї, які запропонують, почати дискусію, тому що це вже питання на сьогодні, воно, якщо чесно, вже пізно дискутувати, вже треба щось робити. Але це прям дуже важлива історія, з якою нам, і, до речі, я перепрошую, з урахуванням можливих дій РФ по відношенню до спроби надання того чи іншого статусу оккупованным ними територіям. Все це треба в'язати в одну картину, і з цим треба щось робити. Ну и плюс есть еще одна проблема. К сожалению, по сегодняшний день ни Министерством реинтеграции временно оккупированных территорий, ни Министерством юстиции не сформулированы тезисы относительно того, что делать гражданам Украины, которые продолжают оставаться на временно оккупированных территориях, в частности, в Херсонской области, потому что там ведь оккупанты, вы знаете, учителей, десятки, сотни, тысячи учителей, они их заставляют переходить на российскую программу обучения в школах, заставляют подписывать какие-то документы, вывозят людей на территорию Российской Федерации. Там мы же понимаем, что так или иначе в долгосрочной, не дай бог, перспективе, вот люди, им же нужно работать, каким-то образом зарабатывать, каким-то образом жить, так им оттуда и выезжать здесь не разрешают. То есть как поступать этим людям? Сотрудничать, не сотрудничать, работать, не работать, что делать? Непонятно. Коротка відповідь буде: я з вами погоджуюсь. Довша, і вибачте, у мене теж немає цієї, власне, такого якогось рецепту, цієї пілюлі, як допомогти. Тут мова насправді, в більшості про Міністерство реінтеграції. Я не впевнений, що тут стільки про Міністерство юстиції, хоча вони мають бути до цього залучені. Але тут мова йде насправді про злагоджену роботу виконавчої влади. Можливо, це треба буде створювати окремий орган. Я не прихильник такого підходу, але з огляду на масштаб проблеми, можливо, треба буде створювати міжкоординаційний, взагалі міжміністерський орган, який буде цим займатися. Але давайте тезово. Перше, ми маємо окуповану територію. Тому, як би там не було, але проблема пов'язана з тим, що переходять на російську програму в школах, це найменша проблема. От прям проблема, це пов'язані з фізичною безпекою. Були моменти з самого початку, коли можна було виїхати. Там, де не проходила лінія фронту безпосередньо, там можна було якимось чим тікати. Це заднім числом, зараз розумно говорити, але, на жаль, інстинкт самозбереження спрацював далеко не у всіх. Але були люди, ті, які виїжджали в нікуди, але просто аби втікти, і робили правильно. Знову-таки, не можу оцінити загально, кожного своя ситуація. Кожного, і в Київській області, повірте, багато теж було, і я можу про це досить, на жаль, довго говорити, і дещо не хочеться говорити. Але повертаємося до окупованих територій на півдні. Питання фізичної безпеки, питання фільтраційних всіх будь-яких різних їх заходів. Питання того, що ми, як держава, і ми, як суспільство, дуже мало чого можемо зробити для того, щоб допомогти випрацювати якийсь алгоритм того, що робити людям. Тобто це базові речі, пов'язані з самозбереженням. Втікти, сховатися іноді мало. Якимось чином, якщо це залежить, в тебе є сім'я, діти, родичі, які не мобільні і тому подібне, це неймовірно все ускладнює. Але якщо вже так трапилося, що ти опинився, як зараз з'являється інформація про те, що на далекі кордони Російської Федерації наших громадян з Маріуполя і тому подібне діставляють, треба знайти зв'язок. Треба зв'язатися, треба якимось чином потрапити в третю країну, з третьої країни треба потрапити в Україну. На жаль, це той момент, в який кожен на першому, принаймні, етапі може зробити лише для свого, скажімо, порятунку, він може працювати лише сам. Далі, пізніше, може підключатися держава, може підключатися суспільство, але будемо відверті, це війна. Так. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чухсагулно, що в наше время подключились к нам в ефір. Слава Україні!
Героям слава. Богдан Бондаренко був з нами на прямому зв'язку. Фахівець з конституційного права, політичний експерт, медіатор в Національной ассоциации медиаторов Украины. А мы ждем соединения председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова, с которым традиционно мы в будние дни связываемся и обсуждаем последние события, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. И я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. +3 8067 63 46 130. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу и задавать ваши вопросы. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Если нет возможности позвонить, можете отправить ваш вопрос сообщением на эти адреса. Мы их озвучим в эфире нашим гостям. Гости же попробують на них відповідати. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров зараз з нами на прямому зв'язку. Рифат ага, селям алейкум, вітаю вас. Алейкум селям. Рифат ага, начнем нашу беседу с такого информационного сообщения, которое вы наверняка также видели. Президент России Путин сегодня подписал указ об упрощенном приеме в гражданство России жителей оккупированных территорий Херсонской и Запорожской областей Украины. Новый указ Путина вносит дополнение в текст документа, которым в апреле 2019 года российские власти упростили получение гражданства России для жителей оккупированных регионов Донецкой и Луганской областей. В частности, к оккупированным регионам Донецкой и Луганской областей добавились Херсонщина и оккупированные части Запорожской области. Что вы думаете по этому поводу? Ну, нарешті Путін відкриває той механізм, завдяки якому вони хочуть спробувати анексувати ці новоокуповані території України. Ще декілька тижнів тому ми з вами на одній з таких передач розмірковували, чи будуть вони проводити референдум, а якщо референдум не проводити, хоча це їм вже не дуже і потрібно зберігати так зване обличчя, в них немає обличчя, там є морда лиця, але тим не менш, ну, прямо тоді, пам'ятаєте, вони зімітували референдум, а тут нібито вони уникали референдуму. Тепер зрозуміло, який вони обрали механізм. Вони хочуть наштампувати паспорти. Скоріше всього, вони будуть його примусово давати тим людям, які хочуть залишатися в себе вдома. Вони не знають, куди виїхати і не мають виїхати, бо це їхня земля. А потім вони сфальсифікують, що нібито ті, хто отримав паспорти, а їх таких більше, вони нарисують любі цифри, будь-які, і скажуть, що вони хочуть приєднатися до Росії. Тобто, можливо, я не виключаю, що вони обрали таку повзучу анексію Херсонской области. То есть они все-таки попытаются эту территорию инкорпорировать в состав России, там присоединить к Крыму, или же это будет какая-то вот условная ДНР и ЛНР, непризнанная какая-то республика очередная? Зараз дуже важко говорити, але в будь-якому випадку в них з'являється нібито якийсь механізм, завдяки якому вони спробують, це абсолютно незаконно, але вони будуть посилатися на те, що так, мовляв, хочуть люди. Те ж саме вони роблять зараз в Маріуполі. Вони зараз там роздають тим, хто залишився, або, можливо, тих, кого вони туди переселять, російські паспорти. І точно така ж ситуація буде. Я думаю, що вони роблять оцей коридор і хочуть його, і дати йому якийсь статус. Бо відсутність статусу, вона доставляє і їм якісь труднощі, оскільки вони не можуть формалізувати свою поведінку. Це їм не заважає. Вони так здійснюють репресії, вони переобладнали, скажімо, в Генетівському училищі, це 17-те профтехучилище, переобладнали в катівню і все таке інше, але все одно їм хочеться вже розставляти там, нібито формально обґрунтованих керівників і таке інше.
Да, я пытаюсь Да. понять, а смысл? Ну, мы же понимаем, что мир это уже не съест. На этот раз это уже не прокатит, не получится. Даже если они проведут какой-то так называемый референдум, там нарисуют 88,8% людей, которые за него проголосовали. Ну, это Филькина грамота, какая, впрочем, и была на территории Крыма в 2014 году. То есть в это никто не поверит. То есть в таком случае это ориентировано на внутреннего потребителя. Я правильно вас поняла? Ну, знову, ну що, як тільки ми з вами починаємо передачу, то в мене починається тут вже ці сирени. Ну, Может, какая-то диверсия оккупантам не нравится то, что вы говорите? Или Нравится. что-то сорвать пытаются? Я тут думаю, ні, це не стільки для такого, це для зручності. Дивіться, коли бандити захоплюють якусь територію, щоб її грабувати, вони все одне здійснюють деякі такі зручності для того, щоб їм було легше грабувати і здійснювати інші злочини. Вони хочуть знайти для себе оптимальний такий механізм для керування цими окупованими областями. Але в той же час тут є дійсно пропагандистська частина. Ну, як би весь світ не розумів і не усвідомлював, що все це імітація, але все одно вони будуть кричати на своїх каналах: от люди хочуть, люди благають, люди цілують російські паспорти. Це більш для внутрішнього користування, щоб заспокоювати тих людей, які почали прокидатися поки що матері вбитих російських солдат. Але завтра, післязавтра, ну, ми дуже сподіваємося, що інші теж відкриють свої очі і побачать, які вони знаходяться в халепі. Ну вот, кстати, по поводу цифр из России, по последним социальным исследованиям стало понятно, что с начала широкомасштабного вторжения России в Украину из России уехало порядка 4 миллионов граждан Российской Федерации. Как мне представляется, это как раз те люди, которые могли бы выходить на эти протесты. Как вы думаете? Ну, це вже справа, власне, самої російської опозиції і тієї, яка назовні виїхала з Росії. Ну, та, яка живе, власне, в самій Росії, я тут нічого не можу сказати. Я усвідомлюю, в яких вони тисках. Але все одно доведеться підніматися, бо інакше вони абсолютно потраплять в ситуацію, коли просто їх вже будуть вбивати в власних домах. А те, що стосується зовнішньої російської опозиції, ми бачимо деякі кроки, якими вони намагаються об'єднатися, але, на жаль, поки що не дуже це в них влучно виходить. От, скажімо, десь 20-х числах травня вони проводили конференцію у Вільнюсі, і деякі виступи, в тому числі нас, кримських татар, дуже розчарували, ну, українців взагалі, скажімо, в тому числі виступ Гаррі Каспарова, який був такий двозмістовний, що вони будуть після поразки Росії і перемоги України, вони будуть презентувати чи представляти росіян, які живуть в Україні, зокрема в Криму, і будуть захищати їх права. Ми дали такі, ми зреагували, ну, не публічно, але в такий певний спосіб. Вчора в мене відбулася така тривала розмова з одним із близьких соратників Гаррі Каспарова. Він сьогодні вранці вилетів до Штатів, і на завтра ми залишили з ним розмову для того, щоб обговорити от такі двозмістовні пропозиції. Хоча мене його не прихильники, а члени його команди запевнили в тому, що все це ми зрозуміли абсолютно неправильно. І Гаррі Каспаров теж стоїть на позиції, що всі, хто поселився в Криму з моменту окупації Криму, вони мають обов'язково покинути Крим.
бо вони це зробили незаконно. Але я думаю, що ми завтра, коли все це обговоримо, тоді вже більш детально поговоримо з вами, и, можливо, вы про це розкажете в своих передачах. Угу. И вот вы, когда говорили про новооккупированные территории Херсонской области, рассказали о том, что российские оккупанты просто разворовывают там украинские ресурсы. Мы знаем, что они вывезли с территории Херсонской области, опустошили практически евгенически, да, если не ошибаюсь, элеваторы с зерном. И у вас есть информация, куда они отвозят тонны зерна? Возможно, продают в какие-то третьи страны? Что они с этим делают? Ми не можемо відслідковувати, ну, як кажуть, кожну вантажівку зерном, яку вони вивозять з окупованої Херсонської області, але відслідковують спеціальні служби і міжнародні, і це моніториться. Я не знаю, все це зерно, але значна частина відвозиться до Севастополя. І там, ви знаєте, є термінал ще, ну, здавна, термінал для погрузки і розгрузки зерна. І вони там грузять на кораблі і відправляють в різні країни. Я не буду переліковувати, бо я можу помилитися, але хочу сказати, що Міністерство закордонних справ України, воно точечно, тобто напряму звертається до кожної країни, де були помітними російські судна з краденим українським зерном, і МЗС України закликає ці країни не користуватися краденим зерном. Я думаю, що тут, можливо, десь через якийсь час ми будемо мати більше інформацію про це. Очень важный вопрос, который я хочу с вами обсудить, это вот то, что мы сейчас видим на Западе, вот те тезисы, которые сегодня озвучиваются в ряде европейских держав. Появляются все больше и больше каких-то политических аналитиков, экспертов, которые говорят о том, что нужно мириться с Путиным, там, садиться за стол переговоров, надо договариваться и так далее. Да и что там про аналитиков? Такие известные представители западного истеблишмента, как Макрон, там, Берлускони, если мы говорим о Соединенных Штатах Америки, Генри Киссинджер, наверняка вы также видели недавно его заявление относительно того, что нужно договариваться, и чтобы не унижать Путина, нужно поступиться рядом территории Украины. Что происходит? Почему в последнее время так активно наблюдается подобная тенденция, на ваш взгляд? Я обов'язково відповім на це запитання, але хочу завершити тему щодо попереднього про зерно. Так. Я просто на це звернув увагу, бо всі міжнародні організації, які моніторять і доглядають за виконанням всіх стандартів щодо продовольчої безпеки у світові, вони сьогодні доповіли, що зерна у світі запасу такого, залишилося на 10 тижнів. Це, щоб просто зрозуміли всі люди, бо в світі зерно – це є постійно, ресурс, який постійно рухається, бо збирають урожай, накопичують на складах, елеваторах, використовують великими підприємствами. В цей час хтось там робить запаси, очікуючи більш сприятливих цін, а потім знову. Тобто це цикл. І цей цикл, він спирається на те, що кожній країні кожного року, з такими поправками на неврожай і таке інше, на кліматичні умови, але зерна завжди має вистачати людству. Це глобальна проблема. І оці організації кажуть, що якщо найближчим часом українці не знайдуть механізм розблокування портів чорноморських, бо в Україні є достатньо зерна, щоб якраз і забезпечити, перекрити оцей недолік зерна у світові, то тоді людство буде мати великі проблеми, особливо в певних країнах, африканських тощо. І тепер я думаю, що ця інформація якраз вона має посилити позицію України. Ми не шантажуємо своїм зерном, ні. Ми говоримо, забезпечити нам безпеку, щоб ми продавали вам наше зерно. І тому
має тут, мені здається, знайти механізми. І ми тут органічно переходимо до вашего запитания, бо... Рифат Ахан, вот мы вернемся к моему вопросу. Просто дополняя вашу тезу, хотелось бы еще вот таким информационным сообщением поделиться. В оккупированном порту Мариуполя также зафиксировано движение грузовых судов, которыми рашисты могут вывозить металл и зерно. Об этом свидетельствуют спутниковые снимки Planet Labs, которые показывают, что корабли переместились к причалам, где отгружают продукцию. Зерно в терминале порта принадлежит Украине, а большая часть металла – компании Метинвест Ахметова. То есть в Маріуполі примерно то же самое происходит, что і в Херсоні. Дивіться, тут треба отак розуміти, як от така тріада, що відбувається з цим вторгненням. Війська, які вбивають, грабять, вони більше вбивають, руйнують, гвалтують, а одразу за ними йдуть спецслужби, і особливо от в тих областях, де зараз тимчасова окупованість, вони вже вичищають суспільство від будь-яких активних людей, щоб хтось хоч якимсь таким своєю поведінкою хоча б не виказував неприйняття окупантів. І разом з спецслужбами буквально на півкроку йдуть мародери, бандити, які все це намагаються максимально пограбувати, оскільки розуміють, що скоро і війська, і спецслужби побіжуть. Вони побіжуть від цих країн під тиском, з цих територій під тиском Збройних сил України. І тому тут нема нічого дивного, що вони одразу починають з грабування тих територій, які щойно захопили. Це російська, це вже стало російською візитівкою. Руйнування, вбивство, гвалтування і пограбування. Угу. Повертаючись до мого запитання щодо наших західних партнерів та аналітиків, які зараз пропонують домовлятися Україні. Хай нам тут допоможе заступник чи радник керівника Офісу Михайло Подоляк. Так. Я дуже уважно його прочитав сьогодні розмірковування і в нього на телеграм-каналі, і в інших засобах масової інформації. Я скажу, що я нічого не буду від себе додавати. Я просто процитую деякі моменти, які говорить Михайло Подоляк, а знаючи про те, які сегменти в Офісі президента йому зараз відведені, це в тому числі і озвучування позиції офіційної президента України, що стосується переговорної кампанії, чи можливої кампанії, вибачте, я не так сказав, що можливих переговорів, то він каже таке, що здача ворогу українських територій, громадян чи суверенітету неможливі. Зокрема, точно не буде жодного Мінську. І далі, так, і він говорить про те, що ви запитали, що проросійські лобісти в Європі починають потроху підіймати голову, оскільки Росія, яка зараз руйнує все, і за це вона ще не отримує повноцінного покарання, тобто країни деякі уникають своєї участі, свого внеску, і для того, щоб забезпечити деякі можливості для Путіна, для Росії, вони починають лобіювати деякі питання. І дивіться, щоб все це читати, я вам дочитаю цитату. Щоб не було двозначності, Україна не братиме участі в цьому обговоренні. Перед тим він говорить про ці різні пропозиції. Ми не торгуємо своїми громадянами, територіями чи суверенітетом. Це чітка червона лінія. І те, що мені особливо я звернув увагу, українське суспільство заплатило страшну ціну і не дозволить нікому зробити навіть крок у цьому напрямку. Жодній владі і в жодній країні. Це є застереження всім. І в Україні, і за межами України. Українське суспільство після цих жахливих втрат, вбивств, зруйнованих міст, битих дітей
нікому не дозволить, щоб хтось спробував хоча б чи подумав би перетинути цю червону лінію або, проще сказати, пропонувати домовитися на поступках Росії територією або якимись там іншими іншими сферами, пов'язаними з суверенітетом української держави. Ну вот что самое интересное, это то, что зачастую вот эти псевдоаналитики, которые... Рифат ага? Алло, да, слышите? Зачастую вот эти псевдоаналитики, которые предлагают договариваться с Путиным, косвенно намекают на то, что когда речь идет о том, что нужно поступиться какой-то территории, речь идет о Крыме. Ну, там не только о Крыме, я перехожу на русский язык. Хотя мне казалось, что мы сегодня должны были говорить на крымстарском языке. Нет, сегодня мы говорим на украинском. Да, и опять я вас не слышу. Рифат ага, сейчас? Видимо, какие-то технические неполадки. Да, пожалуйста. Еще раз ваш вопрос. По поводу Крыма, да, мы говорили, то, что зачастую предлагают поступаться именно Крымом, территорией полуострова. А вы заметили синхронность? Выступает один из политиков, которого иногда называют олигофреном, Дмитрий Медведев, бывший президент России, а теперь заместитель председателя Совета Безопасности Российской Федерации. У него очень много разных названий, но олигофрен не самое обидное, там есть хуже. Но некоторые, любя его, называют айфончиком, там еще чем-нибудь такое. Но такое ощущение, что этот политик все еще остался на уровне какого-то там юноши. И вот он недавно сказал о том, что он как бы решился шантажировать весь мир. И сказал, и это было даже после тех итальянских предложений, о которых мы с вами говорили в предыдущих передачах, которые как бы в принципе тоже направлены на то, чтобы сохранить лицо, помочь и Путину сохранить лицо. Там говорится о том, что Крым и Донбасс это украинские территории, но с очень большими автономными возможностями, там русским языком и тому подобное. То есть такие целые реверансы в отношении России, типа договаривайтесь. Так вот, Медведев сказал, что это хамство, когда кто-то говорит о российской территории, как об автономии какого-то государства, в частности украинского. Потом были выступления ведущих пропагандистов, там Симонян, других, о том, что любые попытки, и это по поводу интервью Буданова, о том, что до конца 2022 года может быть и Крым освобожден. И опять пошел шантаж использования, возможности использования ядерного оружия в случае, если Украина или коалиция будет угрожать Крыму как российской территории с точки зрения российских политиков. И поэтому я в этом вижу такой согласованный такой момент, синхронизация шантажа со стороны Москвы и появление некоторых статей с призывом к Украине идти навстречу России, уступая свои территории. Но вот есть хорошая новость Европейского Союза. Там страны-члены ЕС одобрят эмбарго на поставки российской нефти без учета мнения Венгрии, которая до этого ветировала 6-й пакет санкций, в котором как раз и был этот пункт о введении эмбарго на российскую нефть. Об этом сообщил президент Европейского Совета Шарль Мишель. Он выразил уверенность в том, что страны ЕС согласуют новый пакет санкций против России до саммита, который должен пройти 30 мая. Я, кстати, помню, когда мы с вами говорили про этот 6-й пакет санкций, вы тогда сказали, что у вас нет никаких абсолютно сомнений, что в конечном итоге этот пакет санкций будет принят. Вы что-то знали? Если и внимательный зритель тоже вот сейчас помнит, действительно мы с вами об этом говорили, я сказал, он все равно где-то немножко критикнет меня, скажет, но вы же сказали, что и Венгрия тоже все-таки в конце концов ее уговорят, она уступит. Так я повторяю, что она обязательно уступит, только это будет чуть попозже. Да, пока еще это будет без Венгрии, но
понимаете, сейчас ситуация вот, с российской агрессией, она настолько заставляет члены Европейского Союза сохранять свое единство, что в тех случаях, когда кто-то нарушает это единство, они или находят механизмы, чтобы удовлетворить, ну, скажем так, особые пожелания одного-двух членов, если они объективно существуют. А если эти пожелания выдуманные, то тогда они могут найти механизмы, чтобы поставить своего члена, государства-соратника на место. Я думаю, что с Венгрией может быть такое. Просто не придумают, а обратятся к другим сферам взаимной деятельности и где-то предложат Венгрии такие, возможно, условия в других сферах, которые для Венгрии будут не особо приемлемы, и тогда она скажет: а давайте вернемся к эмбарго на нефть. Венгрия вернется к эмбарго, я в этом не сомневаюсь. Ириф Атагай, еще несколько новостей с Крыма хотела с вами успеть обсудить. И в частности, вы сегодня на своей странице Facebook несколько часов назад написали о том, что про братьев Эдема и Рифата Асановых, которых насильно российские оккупанты забрали 22 дня назад, нет никаких новостей, никакой информации. Раскройте, пожалуйста, эту новость. Как нет информации? Мы просто не знаем, куда их увезли, где они находятся? Нам об этой ситуации стало известно 19-го ночью. И абсолютно от совершенно других людей. И поэтому нам нужно было, других людей, я имею в виду, которые, может быть, были очевидцами этого происшествия. И нам понадобилось несколько дней, чтобы все это уточнить, проверить. Ситуация в том, что 3 мая в село Счастливцово Генического района российские войска, вооруженные в форме, мы это специально уточнили, с автоматами, то есть это именно были они в российской форме, они не представлялись, кто они. Они ворвались в дом братьев Асановых, Эдема, потом выяснилось и Рифата Асанова. Потом, когда мы начали уточнять, что в этом селе еще где-то у 5 или 6, мы осторожно говорим, у 5 других жителей разных национальностей, были обыски, и их всех насильно увели в 17-е училище. Мы это тоже предполагаем, что 17-е училище, потому что в разговоре между военнослужащими звучали эти слова про 17-е училище. Через некоторое время, по-моему, через день, всех отпустили, кроме 2 этих братьев. И вот 22 дня об этих братьях ни слуху, ни духу. Родные, которые пытаются узнать, где их мужья, отцы их детей, и сыновья, и там родители тоже, они им ничего не говорят. А там, по большому счету, как бы и обращаться некому, потому что никто не берет на себя эту ответственность. Но я повторяю, что мы еще раз все, когда уточнили, мы зафиксировали то, что это были российские солдаты с оружием, и они их увели с собой. Будем искать и делаем теперь эту ситуацию максимально публичной. Мы будем просить и органы государственной власти Украины, начиная от уполномоченной Верховной Рады по правам человека и завершая МИДом, на всех площадках, ситуациях говорить о том, что в Херсонской области исчезли люди, и никто не знает про их судьбу. Мне кажется, действительно важно об этом не молчать и говорить. И даже когда происходят какие-то обыски, репрессии на территории Херсонской области, нужно это придавать огласке и непосредственно людьми, которые там находятся, это видят, и сразу это информировать, чтобы как-то уменьшить количество таких обысков. В Крыму-то мы уже понимаем, как это нужно делать. У нас народ сразу обыск, все приезжают, собираются, камеры, видео, сразу все фиксируют, и мы это сразу же выдаем в эфир. А тут люди пропали 22 дня назад, и ничего не известно. Что бы вы сказали? Я бы как раз вот это продолжил бы вашу мысль. И я несколько дней назад, уже зная об этой ситуации,
пока мы уточняли детали, сделал от имени Меджлиса общее такое обращение к людям, которые живут в оккупированных Херсонской, Запорожской областях, чтобы они в случае, когда являются или очевидцами, или являются потерпевшими, по которым вот осуществляется такое беззаконие, любое беззаконие со стороны русских оккупантов, чтобы они об этом кричали, чтобы они об этом сразу ставили в известность общественность любыми доступными способами, что им за это ничего дополнительно хуже, чем случилось, не будет. Это очень важно, потому что своевременное обнародование может в прямом смысле спасти жизнь людей. И на печальном опыте оккупации Крыма, который длится уже 8 лет, мы очень часто в этом убеждались, что чем быстрее реакция на беззаконие и беспредел, то тем для человека меньше опасности для его жизни. И последнее. Преступники тоже боятся гласности. Они боятся, что их имена будут известны, лица будут показаны. И поэтому очень важно, чтобы наши люди это граждане Украины, которые сейчас на новооккупированных территориях, чтобы они в таких ситуациях сохраняли самообладание и фиксировали все это, и обнародовали. Çok sağ olunuz, Рифат Ага. Дуже дякуємо вам. Увидимся завтра. Председатель Меджлиса крымстарского народа Рифат Чубаров был с нами на прямой связи. А я с вами вынуждена попрощаться, но вы оставайтесь первым крымско-татарским. Эфир продолжает информационная программа «Заман», а после вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Будет интересно. Кошкевич.